Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наші відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради створення документальної картини того, що відбувається, заради інформування людей. Удар по Дніпро ГЕСу. Чи може гребля легендарної станції повторити долю Каховки? Цей удар він готувався приблизно за місяць. І понад сотня ракет по українській енергетиці за кілька днів. Чому саме зараз, а не взимку? Фокус із Крокусом. Хто і для чого влаштував Армагеддон на рок-концерті в Підмосков'ї? Там взагалі все шито білими нітками. Потаємні цілі та нестиковки найбільшої трагедії в Росії з часів Беслану. Чи могло це статися без відома Путіна? Вони намагалися скритися і двигались в сторону України. Санітарна зона на Білгородщині. Прийшло к нам неприємності. Як війна переходить на територію РФ зусиллями російських добровольчих підрозділів. І що це може нам дати? Це пролог. А далі що буде? Та репортаж з лінії оборони, що будують на Запорізькому напрямку. У цьому укритті саме має перебувати особовий склад під час артилерійських обстрілів. І чим стримати ворога на Сумщині? Небезпека з півночі, вона не пропадала і не пропадає зараз. Та Кримський міст-2. Підготовка для довгої війни. Чи вдасться Росії прокласти нову залізницю до окупованого півострова? Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Вітаю вас, непереможні українці. «Факти тижня» підхоплюють ефір марафону «Єдині новини» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. Мінус ще два російські військові кораблі. Україна продовжує успішно виносити Чорноморський флот РФ. Цієї ночі сили оборони завдали ракетного удару по окупованому Криму. Вражено великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов» у тимчасово окупованому Севастополі. Наразі невідомо, наскільки сильно пошкоджені ці два ВДК. За інформацією телеграм-канала «Кримський вітер», після ремонту «Ямал» вже готували до ходових випробувань, а «Азов» начебто все ще лагодили. Таким чином, з 13 великих десантних кораблів на початку Великої війни у росіян в Чорному морі залишилося половина, якщо відмінусувати «Азов» та «Ямал». Але не лише вони успішно відбили собою українські ракети у ніч проти неділі. Щонайменше три «Storm Shadow» прилетіли в головний центр зв'язку Чорноморського флоту. За повідомленнями соцмереж, там в цей час було повно окупантів. А ще очевидці зафільмували величезний стовп диму, який піднімався з нафтобази біля Гвардійського. За непідтвердженою наразі інформацією, також начебто пошкоджені кілька літаків Су-27 на аеродромі Бельбек. Тобто Україна продовжує успішно знищувати військову техніку та інфраструктуру окупантів в анексованому Криму. Максимально ускладнює логістику, бо ті ж великі десантні кораблі активно використовуються росіянами для постачання ракет та шахедів з Росії на окупований півострів, які потім вони запускають по материковій Україні. Цього тижня Росія завдала найпотужнішого удару за тривалий час, випустивши протягом трьох днів більше 150 ракет, не рахуючи шахедів. Це була наймасштабніша атака на українську енергетику за весь час війни. Остання відбулася сьогодні. Основними цілями була столиця і західні регіони. Президент України Володимир Зеленський закликав наших партнерів надати Україні додаткові системи ППО, зокрема «Петріот», бо у російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі, а у шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків, сказав президент. Але якщо мета цієї атаки зрозуміла – влаштувати нам темряву, то залишилися питання – чому саме зараз, коли зима вже закінчилася? Як часто росіяни можуть завдавати таких масованих ударів? Чи є ризик зруйнувати Дніпро ГЕС? Разом з експертами у всьому розбирався Артем Куля.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Ракетами у Дніпро ГЕС. Найбільша атака по енергетиці за весь час війни. Цей удар він готувався приблизно за місяць. Стежками Сталіна, чого насправді хотів досягнути Путін. Такі дії, вони знайомі для російських НКВДістів. Чи вдасться уникнути катастрофи і чи встоїть дамба Дніпро-ГЕС? Вона може бути реально зруйнована, так само як Каховська. А також наскільки можливий в Україні другий блекаут? Факти тижня розібрали все детально. 22 березня Росія запускає в бік України 90 ракет і понад 6 десятків шахедів. Вони прямують в бік наших енергетичних об'єктів. Ця комбінована атака стає наймасштабнішою за весь час війни. Відбили ми її лише частково не через брак боєприпасів, просто через сам факт недостатності насиченості ППО. С-300, С-400, Кінжал, Іскандер-М, Х-22 – оце все те, що, ну, на жаль, ми перехопити не можемо. У нас є одне місце на мапі України, де можемо. І показуємо прекрасну ефективність там. А от, на жаль, в інших місцях в нас такої просто немає можливості. Цілі ворога – тепло- та гідроелектростанції, а також магістральні підстанції у різних регіонах України. Серед тих, що зазнали пошкоджень – 150 об'єктів енергетики. Найбільше – у Харкові. Місто, як і низка інших регіонів, залишились без світла. Тут зупиняється метро, тролейбуси і трамваї. Україна екстрено просить аварійну передачу електрики з Румунії, Словаччини та Польщі. Але чому саме зараз Росія наважується на такий потужний обстріл? І яким є його головна мета? 44 дні мовчанки. Впереддень до цього обстрілу ворог провів розвідку боєм, очевидно, аби промацати нашу оборону. Основним напрямком удару був Київ, але всі цілі вдалося знищити. Масштабний обстріл припав на наступний день. І до цього, переконані експерти, ворог готувався давно. Це ніби у нас війна, ми вдарили по них, вони відповіли нам. А ні, це терористична атака. На підготовку такого удару, знаєте, він не може бути нанесений за тиждень. Для підготовки такого удару потрібно лише з технологічної точки зору мінімум 2 тижні. З точки зору початку планування, відстеження цілей, отримання опрацювання даних розвідки, ну це місяць. Чи не найбільшого удару зазнала Дніпровська ГЕС, що у Запоріжжі? Її атакували аж 8 ракет. Ось одна з них на відео. Видно, як перед влучанням вона відстрілює теплові пастки. Ворожі снаряди пошкоджують гідроспоруди і руйнують машинну залу станції ГЕС-2. Там виникає велика пожежа. Те, що ми втрачаємо станцію ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Тому що 2 ракети прилетіли, прямим попаданням прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і попала в опору. Наскільки відчутними для українців будуть наслідки цих руйнувань? Давайте розбиратися. Але спершу про те, що собою являє Дніпровська ГЕС. Це найбільша і найпотужніша гідроелектростанція України. Вона 5-та у каскаді ГЕС на Дніпрі. Складається з 2 станцій – ГЕС-1 і ГЕС-2. Разом вони утворюють єдиний комплекс гідротехнічних споруд, розташованих під однією греблею. Перша електростанція велика, яка була побудована в Радянському Союзі, в Україні, це саме Дніпро-ГЕС, найбільш знаменита електростанція. Ну і потужність на сьогодні складає десь 1,5 гігавата. Але ця потужність не надто велика в масштабах України. АЕС мають більшу. Проте важливість Дніпро-ГЕС у тому, що вона є так званим піковим регулятором. Дозволяє швидко збільшувати і зменшувати кількість електроенергії, яку електростанція, власне, подає в мережу. Чи важлива вона? Так, вона важлива для енергосистеми, але чи є вона критичною? Ні, вона не є критичною. Безумовно, те, що ми втрачаємо щонайменш 2 енергоблоки з Дніпровської ГЕС, це неприємно. Наразі частину обладнання на ГЕС вдалося запустити, але електрику станція поки не виробляє. Також вона не може підіймати затвори та опрацьовувати воду. А тому питання, а чи не призведе це до затоплення частини населених пунктів, що розташовані вище по Дніпру? Є достатньо альтернативних способів, як впорядкувати цю проблему. І так само я абсолютно певен, що це такі механічні пошкодження, це не є якесь тонке обладнання, яке потребує там довгого часу
виготовлення, складного замовлення і так далі. Це буде впорядковано. І головне, чи встоїть сама дамба? У разі, якщо греблю прорве, величезна хвиля може повністю затопити Запоріжжя. Дніпровська ГЕС більша, ніж Каховська, і відповідно наслідки будуть набагато страшніші. Така трагедія вже була у 41-му, коли греблю підірвали за наказом Сталіна. Тоді з Москви доправили 20 тонн вибухівки, якої заздалегідь не чинили греблю. Четверта частина дамби була знищена, під водою опинилися з півсотні сіл. Радянська пропаганда заявляла, що Дніпро-ГЕС підірвали німці, однак насправді цим займався НКВС. В результаті там теж було екологічне лихо, десятки, що не сотні тисяч людей загинуло. Тобто це такі дії, вони знайомі для російських НКВДістів. Чи може повторитися ця трагедія після нинішньої атаки? Вона невразлива ззовні. Вона може бути реально зруйнована, так само як Каховська, виключно зсередини. І шансів на те, що будь-яка кількість ракет. А на мою думку, той випадок, коли ракета потрапила в дамбу, є промахом, тому що ця ракета, напевне, летіла в відкритий розподільчий пристрій чи в другий машзал. Вона точно не летіла туди, де вона потрапила. Скільки б ракет в цю дамбу не спробували запустити, вона їх переживе. Але тоді якою була головна мета росіян? Невже знову хочуть занурити Україну у блекаут? І тоді чому розпочали обстріли навесні, а не напередодні зими, як минулого разу? Знаєте, в мене є таке враження, що вони просто не встигли вчасно. Я думаю, що вона планувалася на кінець лютого, але просто фізично вони не змогли накопичити необхідні ресурси і напрограмувати необхідну кількість. А можливо, ворог вичікував перебоїв з допомогою західних партнерів, і коли в Україні вичерпаються запаси ракет ППО, аби нанести значно більшу шкоду. І наносячи удар по енергетичній інфраструктурі, ми одразу ж чіпляємо все. Ми чіпляємо і військово-промисловий комплекс, ми чіпляємо цілу купу наших військових об'єктів, цивільних об'єктів. Дніпровська ГЕС – це Запоріжжя і місто Дніпро. Це одні з ключових наших таких великих логістичних хабів, які щодо і, скажімо, функції, які забезпечують фактично функціонування фронту і на сході, і це так і на півдні. Ще одна мета геополітична. Нині Росія через Китай намагається домовитись про участь у саміті миру у Швейцарії, аби просувати там свою брехню про війну в Україні, а тому і вдається до звичної тактики шантажу. Їхня логіка. Тоді ми покажемо, що ми, як вони це вже неодноразово робили перед будь-якими важливими переговорами, наносили от таких от терористичних ударів, які реально мають ознаки геноциду, по нашій, в тому числі, критичній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, і виходили далі з тезою про те, що або ви з нами сідаєте за переговори, або ми просто вщент позруйнуємо. Хоча найбільш ймовірною метою цієї масштабної атаки є порушення військово-логістичного потенціалу України. Очевидно, ворогу це не вдалося. Але надалі багато чого буде залежати від кількості наявних комплексів ППО та боєприпасів. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини. Путін піднімає градус напруги після так званих виборів президента РФ. Непрозорі, недемократичні, супроводжені репресіями, так оцінили їх західні лідери. Вони категорично засудили голосування на тимчасово окупованих територіях, але в результаті спромоглися лише не привітати Путіна. Святкові листівки він отримав тільки від Ірану, Китаю, КНДР, Венесуели, яка знайома компанія. І, звісно, угорський прем'єр Орбан не міг прогавити момент, щоб прогнути перед очільником Кремля. По суті, найсміливішим виявилося МЗС Німеччини, представник якого сказав, що очільника Кремля тепер називатимуть просто Путін без офіційного титула. А от оголосити його нелегітимним президентом не поспішають навіть країни Балтії. А чому? А тому, що ядерна зброя – граната в руках неадеквата. Тому Захід каже, реальність в тому, що Путін на чолі Росії і нам доведеться з цим жити. От тільки російського диктатора це просто надихає вчиняти нове зло.
До ворожки не ходи, Кремль ліпитиме терористів з України, бо вигоди для режиму очевидні. Від мобілізації населення для війни до закручування гайок у середині країни. Ось уже і керівник путінської фракції «Єдина Росія» в Держдумі обіцяє серйозно пропрацювати питання повернення смертної кари, мораторії на застосування якої було накладено в 96-му році. Теракт у Крокусі, до речі, ще й вдало відволікає увагу від дуже неприємної для Кремля події – бойових дій на території Росії, а саме на Білгородщині та Курщині. Там не просто палає вже другий тиждень. Зона бойових дій, а відповідно і звільнені від путінського режиму російські території, постійно розширюються. Бавовна в Білгороді стала звичним явищем. Містяни щодня волають до царя «Путін, рятуй!». Але диктатор спромігся вичавити себе слова вдячності білгородцям та усім жителям прикордонних територій. Він, мовляв, захоплюється їхньою мужністю. Ну, майже Медведєва процитував, просто грошей немає, ви тримайтесь там. Нічого не можуть зробити путінські війська з Легіоном Свобода Росії, російським добровольчим корпусом та сибірським батальйоном. Як вони перенесли війну на територію Росії? Чому цей другий фронт такий важливий для України? І наскільки глибоко можуть просунутися російські добровольці далі? Останні новини з Білгородської Народної Республіки, яка бореться проти московського режиму, від Костянтина Павлова. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Екстрена евакуація Белгорода. Прийшло к нам неприємності. Як прикордонне з Україною місто відчуло війну на власному досвіді? Буде определений порядок посещення своїх жилих домів. Ну, наприклад, потрібно покормити коров. Чи готують російські добровольці новий рейд у глиб Росії? Переход державної границі РФ – це вже свого роду спорт. Це буде не одна операція. Та чи може Путін обміняти Белгород на окуповане росіянами українське місто? Прикладом Горлівку чи Мелітополь? Це пролог. А далі що буде? Белгород, ну що ти, спиш? Це риторичне питання вже стало мемом в українських соцмережах. Прийшло к нам неприємності. Жителі Белгородського прикордоння евакуюються. На дорогах влада встановлює блокпости. 7 населених пунктів Грайворонського району закриті. На те, щоб погодувати чи подоїти корів, потрібен дозвіл ФСБ. Буде обмежений в'їзд. Що це значить? Це значить, будуть поставлені пости, буде определений порядок посещення своїх жилих домів. Ну, наприклад, потрібно покормити коров. Губернатор Білгородщини вчергове лукавить. Кілька російських сіл, де на мешканців начебто чекають їхні корови, вже знищені. Причому російськими ж авіабомбами. Зараз вони бросають великі бомби. Зараз самоліт говорить високо літить, і плануючі бомби збрасують туди. З Білгороду та трьох районів області тисячами вивозять дітей. Ніхто не очікував, що війна, розв'язана проти України, прийде просто у їхні домівки. А нас за що, дивуються росіяни? Вся гора горить. Так. На питання «як так?» відповімо жителям Білгородщини трохи згодом. А зараз давайте розберемося, що це за обмежена воєнна операція російських добровольців, які цілі переслідує, чого вже досягли і що очікує жителів прикордонних з Україною російських областей найближчим часом. Минулорічний рейд російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії на Білгородщину був лише розвідкою боєм. Зараз ми спостерігаємо зовсім інший вже формат ведення бойових дій цими підрозділами, до того, що вони в значно більшій кількості, там зовсім інша комплектація. Тепер на територію Білгородської та Курської областей заходить добре озброєна міні-армія. На питання, звідки в них важка техніка, російські добровольці просто знущаються з Путіна. Пойдіть в магазин от у нас і купіть там любую форму. Ще з 14-го року сучасним в воєнторгі можна купити стрілкове оружие, танки, системи реактивного залпового огня.
Крім того, російські добровольці б'ють російських окупантів їхньою ж трофейною технікою, зокрема захопленою під час рейду минулого року. Угнав із КПП «Грайберон» новий БТР-82А. В этом году мы его использовали, так сказать, вернули на родину. Он отлично отстрелялся по родному КПП. Пропагандистські федеральні канали приховують від росіян правду, що частина території країни вже звільнена від путінської влади. Ще пак, адже рейд добровольців почався напередодні так званих виборів. Тож місцевих запевняють, це лише тимчасові неприємності. Так розумію, що говорили, що вибори пройдуть і все це закінчиться, утихомириться, по-моєму. Ні одного міняє там мнення такого. Чому Путін мовчить? Але знищення легітимності виборів Росії – лише верхівка багатошарової складної операції. Далі ви побачите її приховану частину. Ці дії українських сил безпеки і оборони носять комплексний характер і завжди складаються із багатьох компонентів. Отже, компонент перший. Росіянам, скоріш за все, довелося відкласти запланований наступ на Куп'янському напрямку. Адже треба було терміново рятувати власну Білгородщину. Фактично ми сорвали плани по наступленню ВСРФ, приурочені к виборам і переназначенню Путіна, к возведенню його в царство фактично. Компонент другий. Війська, які росіяни підтягнули з українського фронту до кордону, зазнали нищівної поразки. Князь, срочно, евакуацію, у мене все 300, быстрее, пожалуйста. Жди евакуацію, жди евакуацію. Безповоротні та санітарні втрати російської армії – більше 1500 осіб. Більше 100 одиниць техніки знищено, ще півсотні пошкоджено. І 37 полонених. Їм цитують зведення Міноборони Росії про успішне відбиття атак на кордоні. В результаті упреждаючих і слажених дій російських військ все попытки украинских боевиков прорваться на территорию Белгородской и Курской области Российской Федерации пресечены. Как ты считаешь? Це правда? Я вважаю, немного неточні дані. Зазнавши поразки у прямих боєзіткненнях, Збройні сили РФ беруться за улюблену тактику випаленої землі. Відправляють артилерію, відправляють авіацію і просто-напросто вщент стирають, розбомблюють ті села, де, за їхніми думками, можуть переховуватися російські добровольці. На власні російські населені пункти летять сотні авіабомб. І це ще один компонент цієї складної операції. Адже чим більше кабів впаде на Росію, тим менше на Україну. Порядка 323 кабов було використано Російською же Федерацією по російській же території, яку взяли під контроль бойці вооружених російських добровольчих підрозділень. Поки губернатор Білгородщини інспектує магазини начебто на прикордонні, в обласному центрі на полицях магазинів продукти вже зникають. От як можна щось приготувати, якщо полки пусті в магазинах? Просто. Нічого. Ні огурців, ні помідор, ні фруктів дітям на той стороні. Взагалі нічого нету. Передмістя Білгорода стає ціллю для російської протиповітряної оборони. Ми дуже часто бачимо саме фото, які роблять недолугі білгородчані, говорячи, що ось це нас обстрілюють укранацисти. А при цьому ми бачимо розгонний блок від ЗРГК «Панцер-С1». Недолуга ППО намагається збити наші реактивні снаряди та дрони, що летять по військових об'єктах, але влучає по домівках білгородчан. Хлопці, взрив, дом затрусився. Ще одна частина спецоперацій по звільненню Росії від диктатури Путіна – це постійний психологічний тиск на жителів прикордонних областей. За кожен удар по Харкову ми будемо наносити в ответ удари по Білгороду. Тож нервовий сміх білгородчан – це лише початок. Ми тут живемо. Чому вони не уїдуть? Хотілося б, щоб вони уїхали, а не ми. Саме з прикордонних областей Білгородщини та Курщини летять ракети по Харківській та Сумській області. Баба Дуся сказала, що у вас там в огороді ракети стоять. Не стріляли ще? Стріляли, хата трясеться. Ліля говорила, коли тоді в маї стріляли, так... Це і є створення санітарної зони по-путінськи – стерти з лиця землі все, до чого долітають їхні ракети та авіабомби.
создать определенную санитарную зону на сегодняшних територіях, підчинених київському режиму. Росіяни створюють якраз оцю сіру смугу. Сіру смугу, смугу невизначеності, де руйнування і, власне кажучи, де територія непридатна для життя. Але це гра, в яку можна грати вдвох. Поки Путін поспішає створити сіру зону на нашій території, російські добровольці почали створювати демілітаризовану на території Росії. От створення завдання для російських добровольців було озвучено керівником головного управління розвідки Будановим, і воно полягає в 40-кілометровій смузі безпеки або демілітаризованій зоні. Але і це не останній компонент пирога Буданова, вважають експерти. На кшталт Кринок на лівому березі Дніпра Грайворонський район Білгородщини може стати в майбутньому плацдармом для наступу. Там саме розширюється сіра зона. В якийсь момент вона перетвориться в плацдарм і буде надалі розширюватися. 35 тисяч особового складу росіян фізично не втримують 750 кілометрів кордону, каже військовий експерт Олександр Коваленко. І наводить приклад Авдіївки, де 120 тисяч росіян майже півроку не могли пройти усього 5 кілометрів фронту. Пролог. А далі що буде? А далі буде Зеленка. І це набагато кращі умови для ведення бойових дій саме в тому функціоналі, в якому працюють РДК, а також ЛСР. На офіційному рівні на Білгородщині оголошено про закриття 7 населених пунктів. Інші поки що потрібні Путіну, щоб прикриватися місцевими як живим щитом. Тож кілька областей Росії отримали шанс відчути те саме, що й наші українські регіони, які живуть поруч з неадекватним сусідом. А вже буденний штурм КПП «Козинка» російськими добровольцями може закінчитися непередбачуваними для Кремля наслідками. Обмін території? Да. Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО. Є, правда, ще один варіант – обміняти Білгород на наш Мелітополь, який Росія окупувала ще на початку війни. Та чи погодиться на це Путін – риторичне питання. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня», тут багато цікавого. Придатний або непридатний, напівтонів більше не буде. Верховна Рада змінила законодавство і скасувала термін «обмежено придатний». Усі, хто його мають, велкам до ВЛК на повторний медичний огляд. Зробити його треба протягом 9 місяців після набуття нового закону чинності. Те, що він буде підписаний, сумнівів не викликає, адже мобілізація свіжих сил вкрай потрібна фронту. Нестача бійців, неможливість провести ротацію – проблема, про яку військові та експерти вже кричать на усіх рівнях, як і про нестачу зброї. І тут маленька Чехія робить те, що вже півроку не можуть зробити США. 300 тисяч артилерійських снарядів, таких потрібних нам на фронті, вже придбані. За словами чеського міністра закордонних справ Яна Ліпавського, вони дадуть перепочинок на фронті, поки збирається наступна партія. Нагадаю, президент Чеської Республіки Петр Павел зібрав гроші на 800 тисяч снарядів, і до цього активно долучалися країни Євросоюзу. Щоправда, британське видання «Guardian» пише, що та сама перша партія дістанеться фронту лише в червні. А це означає, що до цього часу нам треба тримати міцну оборону. Які фортифікації зводить Україна на передовій? Це дійсно непрохідні фортеці чи звичайні окопи по коліно? Що може нас захистити, враховуючи активізацію ворога, особливо на Сумщині, де цього тижня росіяни рівняли із землею населені пункти, як раніше Бахмут? Фронтовий ексклюзив привіз Сергій Вендін. Нова загроза з півночі. Яка ймовірність прориву росіян у Сумській області? Небезпека з півночі, вона не пропадала. Чи здатна витримати наша лінія оборони? На цій вогневій споруді не відпочивають. Чому на сході та півдні її почали активно будувати лише зараз? У цьому укритті саме має перебувати особовий склад під час артилерійських обстрілів. Та скільки стоятимуть у глухій обороні наші захисники? Ну, нас, на жаль, не вистачає стільки техніки. «Факти тижня» перевірили другу і третю лінії нашого захисту.
Сумщина. 8 кілометрів до кордону з Росією. Загарбники перетворюють на руїни чергове село. З початку березня лише на населені пункти області російська авіація скинула майже 200 керованих бомб. Та й загалом гатять з усього, що є – гранатометів, мінометів, артилерії та градів. До сотні обстрілів на добу. Крім того, саме на Сумщині зараз фіксують максимальну активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Тому і поповзли чутки про підготовку росіян до прориву на цій ділянці. Путін мститься так за такого роду дії. І тому він швидко виправити ситуацію на Курському напрямку і на Білгородському не може. Тому він робить там, це може фактично на Сумщині. У них є засоби, і ракети С-300, і артилерія на такій відстані. Він використовує все, що може, і шахеди. Тобто вони зосереджуються для того, щоб знищити ці населені пункти, які там на відстані від кордону 5 кілометрів. Ось так тепер виглядає понівечене прикордоння Сумщини. Та що там із нашими оборонними рубежами? Чи зможемо ми втримати росіян, якщо вони підуть у наступ? Про це трохи далі у сюжеті, а поки про оборону на найгарячіших напрямках. Ситуація, наприклад, на Авдіївському напрямку, Бахмутському, Мар'їнський напрямок. Тут є відповідне просування з боку ворога по окремим населеним пунктам. На Запорізькій найбільш важкі там Бердянський, Бремієвський виступ і Оріховський напрям. Туди зосереджують резерви. Тут мета ворога незмінна вже більше 2 років. Це пов'язано з військовими їхніми потугами і намаганнями просунутися там, вийти на кордони Донецька, адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Водночас після окупації Авдіївки все гучніше стали говорити про проблеми з фортифікаційними спорудами. Місто трималося на тих, що звели ще 2015 року. Та за ним підготовлених рубежів оборони майже не було. Зокрема, це дозволило противнику просунутися вглиб території на майже 10 кілометрів. Чому 3 місяці ми не будували, чи будували не так активно? Питання вже для людей, до людей, які мали за це відповідати. А за це мало відповідати, по-перше, інженерні війська в Збройних силах, по-друге, військово-цивільна адміністрація, на території яких мала проходити ця лінія. Тепер нам доводиться поспіхом зводити власну захисну лінію, яку часто порівнюють з так званою лінією Суровікіна. На жаль, приходиться на досвід ворога показувати на всіх напрямах, тому фактично не змогли більше першої лінії їх оборони і взяти, тому що там оборона була протягом півроку побудована з бетонуванням, з усіма резервами, інженерним обладнанням, мінуванням і таке інше. Це є потужні фортифікації, які росіяни побудували. Ми маємо зробити те саме. Зведення фортифікацій на сході та півдні триває й досі. Як вони виглядають зараз, факти тижня побачили на власні очі. Запорізькі степи. З-за горизонту вітер доносить подинок і залпи артилерії. Біля передової кипить робота. Робітники готують до збирання вогневу споруду. Просмалюють ті частини, які контактуватимуть з землею. Потім за допомогою крану її збиратимуть, наче конструктор. Ось такий вона матиме вигляд. На цій вогневій споруді не відпочивають. Тут ведеться вогонь по противнику або ведеться спостереження за ним. Тобто тут люди постійно знаходяться на бойовому чергуванні. Вогнева споруда, вона ж вогнева позиція, один із основних елементів фортифікації. Особовий склад тут перебуває наче у маленькому бункері під захистом чималої товщини бетону та дуже важкими металевими дверима. Та які удари може витримати ця споруда? Кап, я гадаю, якщо прилетить, то, вибачте мене, це кап все ж таки. А якщо якась там градина? Я думаю, нічого страшного не буде. Вогневі позиції з'єднані між собою довжелезними траншеями. Вони звиваються, наче змії, та нагадують лабіринт. Поворот, а за кілька кроків – ще один. Будують в основному зігзагоподібним способом, тому що якщо ми будемо будувати траншею прямою, то якщо снаряд не попаде в саму траншею, то всі осколки, які будуть розлітатися, вони будуть вражати особовий склад. Тому стараємось робити чим більше поворотів в самих сполученнях, щоб збільшити життя та живучість особовому складу.
Задля збереження життя наших захисників є і інші захисні конструкції. Вони розташовані між вогневими точками. У цьому укритті саме має перебувати особовий склад під час артилерійських обстрілів. Зверху над нашими захисниками товстий шар бетону, воно оббито деревом, і після завершення обстрілу вони можуть вже виходити на бойові позиції. Між звивистими лініями траншеї розташовані й інші засоби, що мають сповільнити наступ ворога. А на цій ділянці вже вибудовують лінію захисту від важкої броньованої техніки, так звані зуби дракона. Ось вони. Їх розставляють у ряд, і потім всі ці тетрайдери об'єднають металевим дротом. Поруч вже викопали протитанковий рів. Вони, коли будуть під'їжджати до самого протитанкового рва, вони будуть шукати якісь об'їзди його чи місця, де можна його, так сказати, перетнути. І це дає можливість нашим військам уразити цю техніку. Самі військові кажуть, що така багатошарова лінія оборони має бути зведена вздовж усієї лінії фронту. На рахунок довжини можу вам сказати, що суцільно. Просто суцільно. Стараємося робити якнайменше пробелів, щоб не було відкритих участків, щоб противник не зміг проскочити між зводними опорними пунктами. Та поки на цій ділянці фронту наша захисна лінія готова майже наполовину. Тут відсотків на 50-55 вже роботи виконані. А також у нас є багато зводних опорних пунктів, які вже, ну, на яких вже завершили роботу, і вони, так сказати, готові вже до експлуатації. Чим швидше будуть завершені роботи, тим легше нашим захисникам буде стримувати тиск ворога, навіть за умов снарядного голоду. В нас не вистачає стільки сил, щоб дати їм відсіч. Нас, на жаль, не вистачає стільки техніки, поки розмірковують, що нам передавати, що нам не передавати, чи можна, чи не можна, чи так, чи інше. Тому в нас єдиний шанс утримати ворога – це побудувати. А це ми можемо зробити. Потужні фортифікації, через які вони не зможуть просунутись. Навіть якщо вони будуть в 5, в 10, в 20 разів переважати нас по чисельності. Загалом треба збудувати щонайменше 3 лінії оборони, кожна з яких матиме свою функцію у стримуванні противника. Перша лінія, щоб збити цей імпульс наступальний, потім вони втягуються в ворог там в другий, а з третього наносяться удари, резерви розташовані, протитанкові і резерви піхотні, і будь-які. Та повертаємось до оборони на Сумщині, яку ворог просто завалює кабами. На півночі ми чітко розуміли, де, звідки може рухатися ворог і де нам треба тримати рубежі. Наші експерти стверджують, що на відміну від Сходу і Півдня, на півночі в нас потужніша лінія оборони, бо зводити її почали одразу, як вигнали ворога з північних областей України. На північному будувались давно, був час, коли це, і вони виглядають, на мій погляд, більш міцними. І тому що було більше часу, заздалегідь все це робилося, тому що небезпека з півночі, вона не пропадала і не пропадає зараз. Та перемогти Росію, постійно стоячи в обороні, неможливо. Тому, витримавши тиск наступальної операції, що триває від осені минулого року, нашим військам неодмінно доведеться йти вперед. Путін розуміє тільки силу. І поки ця сила в нас не проявиться, не з'явиться, і ми не просунемося вперед, хоча б не означає, що прямо до кордону 91-го, але на хвилі, скажімо, просування, такого, як відбувалося на Харківській області, по звільненню Херсона, тоді вони можуть бути вимушені піти на переговорах на умовах близько до того, що хоче Україна. Саме наші фортифікаційні споруди можуть стати відправною точкою для сил оборони в наступальних діях. Ці фортифікації, якщо вони будуть дуже добре укріплені, особливо третя лінія, її можна використовувати в тому числі як тимчасові оперативні склади, наприклад, для паливно-мастильних, для боєкомплектів. Ці фортифікації в подальшому можуть слугувати як певні бази. Для успішного наступу треба дочекатися допомоги від західних партнерів. В Україні вже чекають, коли сюди прилетять «Соколи» F-16. Озброєння до них на 150 мільйонів євро, пообіцяв придбати уряд Нідерландів. А протягом 2 тижнів в Україну має надійти перша партія у 300 тисяч артилерійських снарядів від чеської ініціативи. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Ми не знаємо, скільки у кремлівського Кащея яєць з голками, котрі доведеться зламати, щоб він зачах, але тепер ми точно знаємо, де знаходиться одне з них. Це російські нафтопереробні заводи, судячи з того, як уся кремлівська пропаганда благала не палити їхні НПЗ.
Благала, як завжди, чужими руками, передрукувавши статтю впливового видання Financial Times, у якій британські журналісти, пославшись на свої анонімні джерела, пишуть, що припинити удари по російським НПЗ Україну закликали США. Бо через ці атаки ростуть світові ціни на нафту, як наслідок дорожчає бензин у Штатах, де в листопаді відбудуться президентські вибори. А стрибок цін б'є по рейтингах чинного господаря Білого Дому Джо Байдена, який цього тижня обійшов у соцопитуванні Дональда Трампа вперше за тривалий час. Ну, у нас тут інша математика. Якщо у Путіна не буде кількох мільярдів нафтодоларів, це означає, що їх не буде у російської армії. Все просто. Ось і віце-прем'єрка України Ольга Стефанишина це підтвердила. Сказала, що російські НПЗ – законні військові цілі, і взагалі Україна діє за стандартами НАТО. Тому у ніч проти суботи в Росії спалахнув ще один нафтопереробний завод в Самарській області. Належить він Роснефті, і важлива деталь, до якої ми вже звикли, від кордону з Україною до цього НПЗ понад 900 кілометрів. Станом на кінець тижня ми вже мінуснули 12% російської нафтопереробки. Про це розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк в ексклюзивному інтерв'ю нашій Олені Фроляк. Повна версія вийде в ефірі марафону «Єдині новини» завтра, тобто в понеділок 25 березня о 21 годині. І там буде і про спецоперації з ліквідації одіозних персон, і про попівкоригувальників, і про Керченський міст, який СБУ успішно атакував вже двічі. Ви маєте зрозуміти, що вони його не використовують для постачання зброї, засобів ураження і так далі. Проте росіяни працюють над тим, щоб його повноцінно відновити. Наразі там пошкоджені опори і так звані бики, на яких вони стоять. Коли їх вони відновлять, можливо, потенційно вони знову все-таки почнуть тягнути туди свій, вибачте, боєкомплект. Тоді, власне, ми в черговий раз скажемо їм привіт. Всьому свій час, давайте не прискорювати події. Дякую. Давайте не прискорювати, але чи є потенціал знищити його повністю? Потенціал, звичайно, в нас є. Ну, тепер зрозуміло, чому Путін так активно шукає альтернативу Керченському мосту. І чому окупанти ударними темпами добудовують залізничну колію, яка має з'єднати Ростов з анексованим півостровом через Маріуполь та Бердянськ. Кремлівська пропаганда вже називає її сухопутним Кримським мостом. А про важливість цього об'єкта свідчить заява Путіна, який одразу після виборів збрехав, що колія вже працює. Чому Кремль так квапиться з будівництвом? Відчуває, що Керченському мосту залишилося недовго? І чому для нас дуже важливо, щоб вона не запрацювала? Як Україна може цьому завадити? Розбирався Сергій Косташ. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Нова залізниця до Криму. Чи стане вона альтернативою Кримському мосту? Це буде дорога не така, як які зазвичайні залізниці. Чому вона так важлива для російської армії? Велика підготовка для довгої війни. І чи достатньо вразлива для атак ЗСУ? Війна затягується. Україна від своїх планів не відмовляється. Звільнення окупованих територій залишається важливою частиною воєнних планів українського командування. Плацдарм на лівому березі Дніпра в Херсонській області тримається, незважаючи на зусилля росіян. А підтримувати війська на окупованій території стає все важче і важче. Ускладнює підтримку позицій той факт, що на півдні України мало залізниць, по яких можна перекидати техніку і боєприпаси. Нині до Криму та окупованого півдня України ворог перекидає підкріплення двома залізницями – через Кримський міст та через окуповану територію Запорізької області. По цим двом залізницям перевозиться 90% всього, що необхідно. Ну, зброї, людей, техніки, паливно-мастильних. 10% залишається на автомобільні шляхи, на водний транспорт, авіаційний, ну, на інше. З однією з цих артерій, Кримським мостом, є серйозна проблема. Він постійно під ударом ЗСУ. І немає сумнівів, що одного разу вийде з ладу серйозно і надовго. Вони, очевидно, розуміють чудово, що Кримський мост став ціллю, і стратегічною ціллю, і він зараз дуже вразливий, що так чи інакше він буде дисфункціональним, тобто його завалять. Ну, вже двічі його завалювали. Тобто це відбувалося в 22-му році, це відбулося в минулому році.
А там, де два рази, там буде і третє. Розуміючи це, вони хотіли, значить, організувати логістику з двох ВДК, великих десантних кораблів. Паралельно логістика, тобто з двох, значить, кораблів з Російської Федерації до Криму доправляти там, значить, боєприпаси, інші, значить, сили та засоби, матеріально-технічне забезпечення, таке інше. І розуміючи, що ми зараз збиваємо і ВДК, їх топимо, і під загрозою Кримське місто, вони роблять, значить, альтернативний шлях – це залізниця. Але чи зможе вона замінити Кримський міст? Якщо вона буде мати достатню пропускну здатність, ясна річ, що плече доставки буде до Криму більше, ніж через Кримський міст, так званий. Але воно буде. Водночас, як стверджує мер окупованого Мелітополя Іван Федоров, росіяни вже зараз змушені робити ставку на доставку вантажів в обхід стратегічного мосту, бо він не здатен працювати у повному обсязі. Звичайно, Кримського мосту не вистачає, тому що всі розуміють, що Кримський мост довго існувати не буде, а буде існувати якийсь проміжок часу доти, доки наші спецслужби вирішать, що йому треба вже закінчувати існування. Саме тому ворог намагається зв'язати тимчасово окуповану територію Донбасу з тимчасово окупованою територією Криму новою сухопутною залізницею. Тож, якщо Кримський міст буде зруйновано, тоді лишиться лише одна залізниця на півострів, з якою є серйозні проблеми, бо лягає вона доволі недалеко від лінії фронту. Саме цю дорогу, от Волноваха, Токмак, Джанкой, росіяни охороняли максимально всі лінії Суровікіна, які побудовані. Якщо подивитись на мапу Діпстед, вони йдуть паралельно цієї дороги. Вони захищали. Якщо вздовж узбережжя Азовського моря, там по великому рахунку ровна місцевість, там немає такого чогось великих пагорбів, вони будуть їх оминати. Жодної іншої залізниці тут немає. Якщо цю перерізати, об'їхати її вагони не зможуть. Чому такі бої підроботного? Вони намагаються нас відсунути як можна далі від цієї дороги, щоб ми не мали артилерійського контролю, вогневий контроль над нею. І їм вкрай потрібна дорога, яка могла би бути не під обстрілами для того, щоб можна було активно щось перевозити. От вони починають будувати дорогу майже вздовж Азовського моря, максимально далеко від лінії фронту. А тому окупанти вирішили розв'язати цю задачу радикально – збудувати нову залізницю для постачання війська, якомога далі від лінії зіткнення. Буде проходити через Маріуполь, через Бердянськ, через Приморськ, Приазовське, Мелітополь і в Якимівці з'єднуватись з існуючою залізною дорогою. За словами мера Маріуполя Вадима Бойченка, у цього задуму є інша мета. Головним центром зосередження військових складів в резерві ворога тепер буде Маріуполь. Будівництво залізничної колії, тобто це збільшення логістичної складової, забезпечення свого війська. І з Маріуполя ми можемо відверто говорити, сьогодні сформують такий воєнний хаб, який буде накопичувати зброю, накопичувати війська, накопичувати для того, щоб потім лінію зіткнення, яка попереду, це від Маріуполя менше ніж 70 кілометрів, потім можна було забезпечено це збільшеною кількістю. І тоді є відповідь, для кого вони будують ті квартири, чому там маріупольцям нічого цього не випадає, тому що вони будують для своїх, тобто для тих людей, які будуть забезпечувати цю воєнну складову, працювати на це. І тому росіян з депресивних регіонів завозять, і сьогодні кожен другий в Маріуполі вже не є маріупольцем. Тому це така велика підготовка для довгої війни. І з Маріуполя, ще раз наголошую, формують такий воєнний хаб. Але як швидко вони зможуть її побудувати? Плани оголошувалися рік тому. Будівництво триває вже кілька місяців і все ще не дійшло до Бердянська. На шляху існує величезна кількість малих та великих відносно річок. Так, ворог, наприклад, вже через річку Кальмюс, яка на території тимчасово окупованої Донецької області поблизу Криму, вже проклав один міст. Також через безім'янну притоку Кальмюсу проклав ще один міст. І потрохи будує безпосередньо залізнодорожнє полотно на тимчасово окупованій території Запорізької області. Тож, треба зробити відсипку. Треба прокласти нові рейки, все це ввести в експлуатацію, тож це величезний фронт роботи, який треба зробити. Втім, опитані нами експерти переконані, ворог її таки добудує. Тим паче, за словами Олексія Гетьмана, залізницю зводять як тимчасову, за спрощеною технологією, без жодних вимог по навантаженню і безпеці.
Це буде дорога не така, як які зазвичай залізниці, там вона там дуже потужна, вона там на багато років. Це тимчасова ще аркадна дорога, яка може бути побудована ледь не за декілька місяців. Вона буде з точки зору техніки безпеки, вона буде не дуже добре, по ній буде не дуже гарно рухатись. Вони навіть не хочуть її проводити по якимось населеним пунктам. Вони хочуть в обхід населених пунктів, може для того, щоб ніхто там не фільмував. Але що у відповідь може зробити Україна? На перший погляд, залізниця – це найнеприємніший об'єкт з точки зору атаки. Влучити важко, а ремонтується швидко. Ну, будь-яка залізниця вразлива, але ж питання в тому, що вона так само швидко відновлюється. Можна підірвати шляхи там в одному місці, в другому місці, там можна підірвати десь міст віадук, але його можна поновити. Треба максимально просунутися в напрямку цієї залізниці, коли вона буде зведена. І якщо не вдасться це будівництво припинити, коли воно буде будуватися, тобто прямо зараз, то треба просунутися і взяти її під артилерійський контроль. Тільки таким чином можна перервати сполучення по цій залізниці. Та з іншого боку, каже Іван Федоров, спротив на окупованих територіях доволі потужний. Залізницю по всій довжині контролювати так чи інакше не вийде. Тим більше, вона все одно включає в себе кілька важливих мостів через річки, без яких не функціонуватиме. І з ними в окупантів уже є проблеми. Декілька місяців тому щось сталося з цим новим мостом через Кальміус, який втомився. Тож спротив наш точно буде робити все, щоб зіпсувати та пошкодити і ускладнити роботу ворожих будівельників. І перш за все треба перервати основну артерію ворога на півдні, а саме Кримський міст. Поїзд горить. Це збільшить навантаження на інші залізниці, а також не випускати з-під вогневого контролю залізницю з Волновахи до Токмаку. Якщо це вдасться зробити до того, як нову тимчасову залізницю добудують, росіянам значно важче буде утримувати Південний фронт. Та й рейкову війну ніхто не відміняв. Сергій Костеш, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Тут ми з вами зустрінемося за тиждень. Слава Україні!